Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні у нашій студії перший заступник начальника управління Державної міграційної служби у Тернопільській області Іван Чубадий. Кажу вам доброго вечора. І будемо говорити про те, коли ж зникнуть черги за біометричними паспортами. Доброго вечора. Ну, отож, минуло більш як півроку, відколи Європа нам відкрила кордони, але поки що безвіз доступний не для всіх через те, що не можемо всі отримати біометричний паспорт, хоча охочих дуже багато. Знаю, що статистика вражає, що майже 15 тисяч паспортів ви вже виготовили на Тернопільщині лише за місяць. Якщо ми порівняємо, так, візьмемо до уваги минулий рік, так, чи взагалі весь рік, які це відсоткові співвідношення? Тобто, наскільки люди линули просто за такими паспортами? Звичайно, збільшення попиту на оформлення закордонного паспорта зросло. Це практично в 3 рази. Якщо ми, скажімо, минулого року в січні місяці десь оформляли 5,5 тисяч, ви вже сказали, що на січень 2018 це є 15 тисяч. І, безперечно, вступ України до безвізового режиму збільшив попит, тому що дуже багато громадян звертаються саме із тим, щоб оформити паспорт для виїзду за кордон. Ну, напевне, для будь-якої організації, де є, скажімо, попит за тою чи іншою послугою, є і проблема черг. Та сама ситуація, напевне, в нас, тому що дуже багато звернень, практично вони зросли в 3 рази. І, скажімо, надати так десь безпрецедентно всім зразу – це неможливо. Ну і ми маємо ще одне питання, яке вже на даний час воно вирішується. Це питання пов'язане, в свою чергу, із затримками, тому що із збільшенням попиту ми почали, верніше, не тільки ми, а вся Україна, державна міграційна, підрозділи Державної міграційної служби почали більше оформляти. І державне підприємство «Поліграфкомбінат» просто не встигають вчасно персоналізувати. Але в 2017 році було закуплене додаткове обладнання, воно вже встановлено, працює. І по прогнозах, приблизно до травня місяця ситуація повинна вирівнятись, і, скажімо, громадяни, якщо подають документи на певний період, вони будуть отримувати у зазначений термін. Ну, про це ми ще будемо говорити пізніше, тому що ми маємо відеоінформацію і коментарі від київських колег, власне, від поліграфу «Так, Україна», який єдиний друкує сьогодні біометричні паспорти. Повернемося до черг. Ми, наші кореспонденти, нещодавно відзняли ці черги. Ну, бачимо, що вони не біля вашого управління, так, це інше підприємство, яке також надає такі послуги. Що кажуть люди, чи стоять вони там довго в чергах? Давайте також почуємо. Я нічого не маю, я тепер вийшла питатися, чи треба, чи не треба мені. У мене син хоче здати на заграничний паспорт, і дуже багато людей, я навіть не знаю, треба когось запитатися. Багато, не знаю скільки, багато людей. Я талончик взяла, 167. Досить велика черга. Сказали, о 1-й годині дзвонити до них, і вони повідомлять, який, хто по черзі прийшов. Ну, були ми сьогодні біля вашого управління, там черг майже немає, тому що у вас діє електронна черга. Так. Давайте пояснимо нашим глядачам, як вона працює. І так, на відміну від державного підприємства «Документ», де, в принципі, поточна черга, в принципі, напевно, ситуація буде однакова, тому що ви єдина структура, яка може подавати документ до поліграфу і звідти отримувати документи, правильно розумію? Так, звичайно. Ну, з метою зменшення черг у підрозділах і для впорядкування подачі документів, для того, щоб громадян нам було набагато зручніше прийти в підрозділи міграційної служби і не затрачати дуже багато часу, у нас діє електронна черга ДМС. Принцип роботи електронної черги – це є 3 способи запису в цю чергу. Це є через онлайн-сервіс, який на електронній сторінці Державної міграційної служби. До вас на сайт треба зайти? Так, зайти на сайт Державна міграційна служба, обрати сервіс черги, зайти туди, дати свої дані і зареєструватись в електронну чергу. Тільки одний момент, що електронна черга, вона оновлюється о 12-й ночі. Це, звичайно, кожен громадянин може почитати, тому що робота електронної черги, вона відкрито прописана на цьому ж сайті.
Є інший спосіб, це через термінали, які є складовою електронної черги, вони встановлені в підрозділі міграційної служби. Кожен громадянин може прийти і за наявності місць можна обрати послугу для отримання того чи іншого документу. Чи це буде паспорт для виїзду за кордон, чи це буде паспорт у формі ID-картки. Там дадуть також талон на певний інший день, так? Так, так, звичайно. Електронна черга, вона дає наперед місця на 15 днів. Потім вона оновлюється, а термінал дає на місяць. І ще є така послуга, як сьогодні на сьогодні. Тобто, це дуже цікаво. Це тоді треба прийти о 4-й ранку чи ні, о 6-й? Абсолютно не потрібно. Ми всі працюємо в Тернополі з 9-ї ранку, територіальні підрозділи середа-п'ятниця працюють з 10-ї, необхідно, і немає необхідності приходити 4-та ранку. Сервіс сьогодні на сьогодні передбачає, що електронна черга виставляє місця в поточну чергу. Як правило, ці місця ми десь стараємось використовувати, це ж приходять різні категорії осіб. Учасники АТО, які обслуговуються позачергово, є інваліди перша-друга група, є ліквідатори аварії на ЧАЕС, є, приходять люди, які необхідно терміново виїхати за кордон на лікування. Тут вони мають мати певний документ. Звичайно, так, звичайно. Для того, щоб хто їде на лікування, це має бути медичний висновок. І, як правило, ці місця використовуються для потреб цих осіб. Якщо немає такої потреби, будь-який громадянин може прийти на моніторі, який стоїть у залі прийому громадян. У верхньому куті, вверху є відповідне таке віконечко, і там є місця. Ці місця автоматично є і на терміналі. Тобто це місця поза тими, хто йде в електронній черзі і вже отримав талон 15 днів чи місяць тому. Це така сама електронна черга, тільки видається талон без зазначення години сьогодні на сьогодні. Насправді, яка ймовірність подати документи, якщо ми сьогодні на сьогодні, якщо без жодних сьогодні, там пів? Якщо сьогодні на сьогодні, це буквально година, година, ну, 20 можна подати документи. Тобто і майже всі, хто приходять, в принципі, можуть так, подати. Але буває, звичайно, що прийшли, не встигли, прийшли наступного дня. Буває, що прийшли, якщо прийшли, не встигли подати, автоматично знімається місце з електронної черги, йде наступний, хто записаний, і це необхідно знову брати місце. За день скільки ви можете прийняти? Ну, наприклад, дивлячись, як який підрозділ, ми, як обласне управління, у нас спроможність до 30 чоловік, тому що одне робоче місце на кожного громадянина надається приблизно 15-20 хвилин. В залежності від того. В нас обласне управління, так, ще де можна подати? Це в кожному можна управлінні? Подати в кожному територіальному підрозділі, тому що підключені в кожному районі, так, в кожному районі. І для того, щоб десь зменшити час перебування громадян у цих підрозділах, Державна міграційна служба додатково закупила обладнання. Це обладнання вже доставлено у всі підрозділи по всій області. На даний час наші фахівці проводять їхнє встановлення, і я так надіюся. Тобто ще не всюди працюють, так? Ні, працюють всюди. Це я говорю про додаткове. Додаткові. Там, де була одна робоча станція, їм вже стало дві. І, звичайно, буде можливість більш скоріше обслуговувати громадян, тому що не буде на одному робочому місці надаватись послуга з оформлення документа для виїзду за кордон, ID-картка і видача, само собою. Там діє електронна черга? Чи поки що це лише... На даний час усі наші підрозділи підключені до електронної черги, але в більшості iGov. Зараз ми вже подали заявки, і на протязі місяця-півтора буде і всюди встановлена електронна черга міграційної служби. Тобто всі підрозділи будуть повністю покриті електронною чергою. Ну, наскільки корисна електронна черга, як вона допомагає швидше подати документи чи не стояти в черзі, ми запитали своїх колег, тобто нам навіть не довелося далеко йти, адже кожен, хто пробував стати в електронну чергу, напевно, раз чи кілька стикався з такою проблемою. Давайте почуємо, що вони кажуть. Я не думала, що так складно буде зареєструватися в електронній черзі на отримання біометричного паспорта. Декілька днів тому я звернулася до управління міграційної служби в Тернопільській області, ну, з метою отримати, оформити біометричний паспорт. Працівник порадив, що найкращий варіант – це зареєструватися в електронній черзі і чекати, поки прийде повідомлення про те, що наша черга підійшла і куди треба з'явитися і так далі. Ну, на жаль, ми 3 дні поспіль
пробували зареєструватися, сказали, що треба після 12-ї ночі, тому що якраз оновлюється черга, оновлюється база даних. І, ну, незважаючи на наші зусилля, постійні недосипання, бо все-таки хотілося зареєструватися, нам це не вдалося. Спершу пише, викидає напис, що сайт перевантажено, а потім вільних місць немає. І так постійно. На жаль, така ситуація. І просто в мене виникає логічне запитання. Якщо черга оновлюється в 12-й годині, ну, опівночі, то звідки, яким чином, буквально за цих кілька секунд, вже практично немає місць для того, щоб зареєструватися? Хотілося б почути від фахівців відповідь на це запитання. Нам не терміново, але якщо так справи будуть просуватися далі, то я боюся, що і до літа ми не оформимо цю чергу. І я вже починаю подумувати про те, що, бо паспорти за кордоні наші дійсні, щоб просто оформити нову візу і не мати проблем з отриманням біометричного паспорта. 5 днів, точніше 5 ночей, пробуючи зареєструватись, успіху не було. В підсумку пішов в ДП документ. Мені сказали, що, ну, типу, черг немає, паспорт можна зробити без проблем. Але знову ж таки з'явився нюанс. Як виявилось, мій український паспорт, там в ньому було пошкоджене фото. І я був змушений робити ID-посвідчення. Стосовно біометричного паспорта, от, власне, в ДП документ, там черг немає. Великий мінус, там є одноразова комісія, вона, по-моєму, складає від 400 гривень. Знаю, що мої друзі робили, от терміновий паспорт там з заявлених 20 днів, їм робили більше 3 місяців. Тобто я не розумію, з отакою великою комісією і з заявленим тим, що не буде черг, все одно дуже-дуже довго той паспорт доводиться чекати. Я хочу, щоб ми спробували проаналізувати, яким чином може бути така ситуація, якщо, ну, все одно о 12-й годині неможливо зареєструватися. Це, я розумію, що питання, в принципі, не до вас, це ж так і розробники системи, і вся Україна одночасно, це можливо, пробує, так, але, ну, з чим може бути пов'язано? Пов'язано з тим, що дуже багато, змієте, от не одна особа заходить на сайт, заходить дуже багато. І всі знають, що о 12-й, можливо, якщо так, і знають, що о 12-й. І виходить, хтось взяв це місце, а хтось його не може взяти. І система не пропускає і не пропускає. Тому є питання, у нас буде звернення громадян щодо вдосконалення роботи. Ми, звичайно, розробникам надаємо відповідну інформацію, надсилаємо ці звернення, листи, для того, щоб вони десь удосконалили роботу цього сервісу, особливо через сайт. Але потрібно ще врахувати, що сайт дає тільки частину місць. Якщо, скажімо, ми можемо прийняти 30, то це десь 15-10% бере сайт, ще йде решту 15-20 на термінал, і там дуже маленький відсоток лишається на поточну чергу. Давайте, якщо проаналізуємо, так і дамо певні рекомендації для тих, хто намагається терміново подати хоча б документи на виготовлення біометричного паспорта. Якщо ми говоримо, що тут не діє принцип екстериторіальності, так? Можемо так. Ми поїхати там борщів, зборів, чи десь тут в, звичайно, швидше в Збараж і там без електронної черги, в поточній черзі подати документи, це буде швидше, ніж чекати в електронній черзі і намагатися, так? Потім, що вони ці документи передають вам, і ви вже передаєте на поліграф. Такий спосіб може бути швидший? Тобто, от якби вам треба було порекомендувати комусь з близьких, щоб ви порекомендували? Щоб я порекомендував? Піти в будь-який із підрозділ Державної міграційної служби, навіть якщо є електронна черга, побути в підрозділі, ну, нехай тих годину-годину 20, попробувати скористатися послугою сьогодні на сьогодні. Прийти зранку, попробувати скористатися послугою ту, яку дає термінал, відповідні талони на те чи іншу дату. Ну, і поїхати в район і там можна подати поїхати документи. Можна поїхати в любий підрозділ. Це не тільки мається на увазі Тернопільська область. Може, ну, хто як за бажання може в сусідню область там поїхати. Там, певно, ще більше. Ми, пам'ятаю, були в одному з районів, там ще більші черги, але там просто жива черга. Черги, вистоїш і подаш. Черги є всюди, тому що, ну, є попит, багато звернень, і обслуговувати
одночасно таку кількість людей, ну, немає можливості. Воно десь повинно на кожного громадянина, принаймні, вислухати, подивитись документи і щось порадити. Це вже маєте десь 15-10 хвилин. Бувають моменти, що потрібно десь щось уточнити. Це знову ж таки час. А люди то приходять і все більше стає. Ми стараємося, у нас, наприклад, зараз ми працюємо без обідньої перерви, тобто послуги надаються в обідню перерву без того, що є визначені працівники, які в цей період надають послуги, а їм визначена обідня перерва в інший час. Ну, на даний час, зважаючи на те, що дуже багато людей, ну, звичайно, є черги. І, ну, ви рекомендуєте сьогодні їх... на сьогодні спробувати? Якщо... Спробувати сьогодні, напевно, на сьогодні. Найшвидший варіант. Якщо проаналізувати, хотіли у Тернополі в центрі надання адміністративних послуг також поставити таке обладнання. Я знаю, що на Волині, в Луцьку вже є в одному з напів таке обладнання. Чи спілкувалися ви з колегами, чи розвантажило це їх? Загалом по Україні вже працює 50 центрів надання адміністративних послуг. Сьогодні я спілкувався з міським головою міста Шумськ. Вони закупили обладнання, вони встановили канали зв'язку. З вівторка ми починаємо навчання працівників. Вони дооформляють коди доступу, цифрові підписи. І маю надію, що ми зможемо десь вже з початку березня вони зможуть надавати послуги міграційної служби. Звичайно, це розвантажить, тому що Розвантажить, щоб подати документи. Буде більше людей, щоб отримати знову ж буде. А щоб отримати термін. Знову, ну, напевне, ну, підприємство, яке друкує, або знову ж буде додатково закупляти обладнання для того, щоб здійснювати друк. Чи подивляться по статистиці, чи їм буде достатньо цього, яке вже зараз на даний час є. І я думаю, там в них десь залишок по інформації, яка є навіть в масових засобах інформації, зараз у них десь залишок персоналізації залишається 750 тисяч. 775 тисяч. Так, 775 тисяч. І я думаю, що вони десь так при тих потужностях повинні так до травня місяця вже вийти на те, що будуть 7 робочих днів, значить буде документ на 7 робочих. 20, значить буде 20 робочих. Ну, таке недоопрацювання з технікою на поліграфії, напевно, спричинило те, що є і просуваються активно різноманітні схеми. От вчора поліція затримала 8 працівників Державної міграційної служби, яких звинувачують у створенні корупційної мережі, пов'язаної з видачею біометричних паспортів. Про це заявили нам у прес-службі Національної поліції України. Злочинну схему налагодили у Києві та Черкаській області. Власне, ці працівники міграційної служби поза чергою за 22 робочі дні обіцяли і виготовляли своїм заявникам такі біометричні паспорти за 11 тисяч гривень. За 11, так, це за 2 дні і за 3 тисячі гривень за 22 робочі дні. Тобто, власне, ще навіть отакі корупційні схеми додають часу для звичайних людей, які чекають у звичайній черзі. Ну, в принципі, можемо сказати, що ми знову страждаємо ще на кілька днів. Знову ці чиновники, які спровокували таку схему, знову затримали нам видачу паспортів. Впливає це, напевно, так? Ну, мабуть. Я хочу запитати про те, якщо ми все-таки подали. Ви кажете, що подати, в принципі, якщо це електронна черга, вам все-таки вдасться зареєструватися на 15 днів, зможемо документи подати. Коли ми можемо їх отримати? Скільки це часу, якщо ми так розділяємо терміновий і звичайний строковий? Якщо говорити про терміновість виготовлення, то зараз вже ситуація вирівнюється. Якщо раніше це була затримка місяць-півтора, це буквально зараз вже вирівнюється ситуація і стає десь 3 тижні. 3 тижні, ну там ще чуть-чуть документи приходять. Що стосується документів, які подаються на 20 робочих днів, значить, ну, ще десь вони не так скоро друкуються, це десь в межах 2 місяців. Ну, ви кажете людям так, що в будь-якому випадку треба... Ми попереджаємо, з моменту, коли почались затримки, наші працівники при
подачі громадянами документів попереджають, в зв'язку попереджають про ті затримки, які є. І рекомендуємо навіть громадянам, якщо десь планується поїздка, то вже планувати тоді, коли на руках буде документ. Ну, але разом з тим є дуже багато громадян, які, маючи один діючий паспорт, можуть мати другий і подають, звичайно, на другий документ, щоб вигадувати, скажімо, вони мали документ без чіпа, а зараз роблять біометричний паспорт. Звичайно, вони... Тобто, можливо, вони ще там мають візу, але так, так звичайно. Хочуть ще біометричний. І на даний час в нас не отриманих, скажімо, 4505 документів. Лише в Тернопільській області? Так. Тобто люди... Це тільки в Тернопільській області. Люди спішили, прийшли, паспорт? Подали, і на даний час цей документ не отриманий ними. Він знаходиться у підрозділі. Також збільшили ще потік людей те, що зараз немовлята можуть отримувати, так? Тобто, так, які звичайно. Це, можемо сказати, ще додаткове навантаження вікової? 18 років, так всі? Якщо по документах, які діяли до 2015 року, паспорт громадянина України для виїзду оформлявся з 18 років, зараз новими постанови цей віковий бар'єр ліквідований, його немає. Це з народження громадяни можуть отримати закордонні паспорти. Просто там змінений термін дії. Це вони отримують їх на 4 роки. Звичайно, що навантаження збільшилось і кількість людей збільшилась, тому що всі громадяни, які бажають виїхати, скажімо, відпочити або якусь поїздку, вони, звичайно, і дітям оформляють документи. Це додатково більше збільшення Ну, якщо ну навіть попри те, що за даними Державної міграційної служби за 17-й рік видали майже 4 мільйони біометричних паспортів, я сумніваюся, що 4 мільйони українців поїхали хоча б раз за кордон. Тобто можливість те, що ми можемо виготовити такий паспорт і можливо запланувати відпустку, в принципі, і те, що ми маємо право мати також і два закордонні паспорти, спричинило те, що сьогодні маємо такі проблеми з чергами та, в принципі, нарікання тих, хто справді хоче терміново поїхати за кордон. Ми поспілкувалися також з київськими колегами, вони нам відео надіслали щодо того, яка ситуація в Києві і яким чином Поліграф Україна далі буде нарощувати свої потужності. Киянину Сергієві робили закордонний паспорт довше, як півтора місяця, хоча він заплатив, щоб зробили за один. Чекали довго, тому що там пройшов якийсь збой в типографії, сказали нам, що там неправильно відпечатали документи, тому срок, який був, він увеличився. Черга на подачу документів у цьому сервісному центрі в Києві електронна. Скільки часу залишилось чекати, видно на екрані. За словами людей, в черзі в середньому це 40-50 хвилин. Михайло каже, тут найшвидше. Має чим порівняти, бо перед цим був у 4 установах, зокрема і в своєму районному відділі міграційної служби. А в інших прийшов з 5 утра займати очередь, щоб в 9 попасть в приміщення і щоб отримати квіточок на 20 февраля. Тільки. Здати документи. І якщо черга на подачу документів неоднакова в різних установах, то час на виготовлення паспорта залежить від поліграф-комбінату, пояснює речник міграційної служби Сергій Гунько. На комбінаті до сьогодні машини могли виготовляти 10 тисяч документів за день, а заявок приходить на 19 тисяч. Влітку ж було і по 25 тисяч щоденно. Зараз є в порівнянні з кінцем грудня, є зараз трошки збільшення, але навряд чи це свідчить про якісь тенденції, що буде їх більше, швидше. Це пов'язано з вихідними і просто мало днів було. Ось це обладнання дозволяє вдвічі збільшити кількість паспортів, на які наноситься інформація про власника. 4 хвилини і паспорт готовий. Обладнання голландського виробництва обійшлося в 1 760 000 євро. За годину машина здатна виготовити 500 паспортів. У той час як 2-3 машини разом за день можуть виготовити 450. Оператор має справу з комп'ютером, він з бази даних завантажує завдання на друк. Оператор бачить ситуацію з кожним з модулів. І в разі, якщо щось трапляється, якась нештатна ситуація, ми бачимо тут знак оклику, і оператор чітко розуміє, машина одночасно зупиняється, чітко розуміє, в якому модулі йому треба усувати несправність. Директор поліграф-комбінату обіцяє, до літніх відпусток працюватимуть цілодобово, без вихідних. За 3-4 місяці, сподівається, чергу зможуть ліквідувати. Ми бачимо, що ситуація, в принципі, вирішиться ближче до літа, і хто запланував собі літню відпустку, то є шанс, я думаю, отримати біометричний паспорт. Але як зараз можна ще пришвидшити оформлення паспорта? Якщо у наших громадян виникає, звичайно, життєва потреба терміново виїхати за кордон, ми рекомендуємо... Це які документи можуть бути? Тобто для студентів, правильно? Ні, достатньо звернутися із заявою
вказати причину терміновості виїзду. Якщо є підтверджуючий документ, долучити його. Ми цю заяву реєструємо, опрацьовуємо, інформацію направляємо до Державної міграційної служби для подальшого опрацювання і спільно з державним підприємством «Поліграфкомбінат» щодо прискорення, вирішити питання щодо прискорення оформлення. Тут на скільки днів може швидше спрацювати? Може скільки? Ну, як показує практика, ну, 5 днів і документи приходять. Ну, власне, скориставшись нагодою, що ви сьогодні в нашій студії, я ще хочу запитати щодо ID-карток для підлітків, адже стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, і вперше цього року випускники шкіл повинні мати для цього ЗНО вже паспорт у вигляді ID-картки. Я так розумію, що поліграф також друкує ці картки. Так. Вони ж не стануть в чергу за біометричними, тут, щоб не було ризику для абітурієнта не отримати паспорт і, не дай Боже, не стати так... тим, хто не здасть ЗНО через паспорт. Ну, звичайно, є деякі затримки і по оформленню ID-карток, але вони не такі, як по закордонних паспортах. Нами проводиться робота для того, щоб наші громадяни, які мають здавати ЗНО, володіли ситуацією і десь завчасно оформили документи. З цього приводу є відповідне доручення, яке доведено до всіх працівників. Ми працюємо, організовуємо роботу з директорами шкіл, управліннями, відділами освіти адміністрацій для того, щоб зібрати відповідну інформацію, визначити певні дні, коли ці діти можуть прийти і подати документи для оформлення ID-картки для того, щоб прийняти повноцінну участь у здачі ЗНО. Тобто зараз цей процес триває? Так, цей процес триває, робота триває. Так, і те, що затримка з біометричними не ніяк не вплине на отримання. Вона не повинна вплинути, отримали всі вчасно. Ну що ж, в нашій студії був перший заступник начальника управління Державної міграційної служби у Тернопільській області. Говорили про те, коли зникнуть черги за біометричними паспортами. Все залежить від того, як друкуватимуть ці паспорти єдиний поліграф Україна, який вже нарощує потужності, відкрили третю лінію. Сподіваємося, що, як кажуть чиновники, зліт та проблем вже майже не буде. Зустрінемося у цій студії наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре.